Шановні роботодавці Тернопільщини, у вас є вакансії? Подайте до служби зайнятості звіт 3ПН – інформація про попит на робочу силу, вакансії. Це можна зробити швидко, просто, дистанційно, через електронний кабінет роботодавця на сайті Державної служби зайнятості. 5 кроків для швидкого подання звіту через електронний кабінет роботодавця. Крок перший. У меню оберіть вкладки «Взаємодія зі службою зайнятості», потім «3ПН» та «Створіть звіт». Крок другий. Оберіть із довідника підрозділ служби зайнятості, до якого плануєте подати вакансію. Крок третій. Заповніть вікна, зазначивши професію або посаду, кількість вакансій, розмір заробітної плати, місце проведення робіт. Крок четвертий. Позначте галочкою наявність коментарів у додатку. Заповніть вікна. Завдання та обов'язки. Опис робіт. Коментарі. Крок п'ятий. Щоб додати вакансії за іншими посадами, натисніть «Додати рядок» та повторіть попередні операції. Якщо у вас немає електронного кабінету роботодавця, зверніться за допомогою у місцевий підрозділ Служби зайнятості Тернопільщини.